Погромники вдерлися з обох кінців у вулицю і перекрили виходи в бічні вулички. Розлютовані тим, що про їхню акцію мешканці єврейської вулиці якось довідалися, вони заходилися систематично громити малі крамниці, викидати на вулицю найрізноманітніші предмети, вдиратися до помешкань. Якщо заставали там чоловіків, то били їх гумовими кийками і дерев'яними палицями. Якщо ні, то викидали на вулицю кухонні меблі, скло, посуд, усе, що потрапляло їм під руки. В горішньому кінці вулиці, ближче до руїн Града, була єврейська їдальня для вбогих. Погромники рознесли її вдрізки. Я дивився на бешкет погромників із вулиці, яка вела до студентського гуртожитку Сворадов, названого так на честь маловідомого святого. Гуртожиток називали словацьким Алькасаром на пам'ять про мадридський Алькасар, у якому жменька фашистів захищалася від республіканців на початку громадянської війни в Іспанії. Про їхній бій було знято фільм «Герої Алькасара». У переломні роки з гуртожитку Сворадов нібито навіть стріляли у жандармів. Так, кількома пострілами гуртожиток причинився до здобуття словаками свободи і закріпив за собою назву «Алькасар». У Сворадові жили різні студенти, насамперед такі, які відповідали вимогам керівництва гуртожитку. Жили тут і ті, що недавно вчилися зі мною в середній школі. Хоч деякі з них стали активними прихильниками існуючого режиму, однак вони охоче позичали мені з семінарських бібліотек на своє ім'я праці Гегеля, Кропоткіна, Фрейда, а також Маркса. Я спостерігав за початком погрому, потім мені стало недобре, і я повернувся на вулицю Кузманого, де тоді мешкав. Я виліз на плаский дах і довго, до пізньої ночі, слухав, як обруківку розбивають скло, як грюкає посуд і як тріщать ламані дерев'яні предмети, кинуті під ноги. Щоразу при цьому лунав вигук, супроводжуваний розпачливим плачем. Другого дня я попросив завідуючого складом, щоб він посадив мене на вантажівку, яка розвозила борошно в центрі міста. На єврейській вулиці я заздалегідь забілив собі борошном обличчя. Вулиця нагадувала смітник. Усі вікна, до яких тільки можна було дотягтися, були повибивані, на вулиці валялися порозпорювані подушки, пір'я, стільці з повідламуваними ніжками, каструлі, одежа. Їдальня для вбогих виглядала, наче після облоги, була спустошена, обдерта. На краю тротуарів стояли поліцаї і голосно доводили до відома домовласників та двірників, що за недотримання порядку на тротуарах і на вулиці їх чекає штраф. Один із потерпілих сказав: «Могло бути ще гірше». Справді, могло бути ще гірше. Але в цьому погромі було передвістя чогось такого, гіршого, за що годі було й сподіватися. Невдовзі після війни мені знову захотілося побачити ці місця. Крамниці зі старим лахміттям були позамикані, фірмові вивіски позривані. Вулиця втратила свій орієнтальний характер. Я вирішив поговорити з кимось із мешканців єврейської вулиці. «Що тут нового?» – запитав я чоловіка, який стояв перед нічним закладом. «А що тут може бути нове?» – відповів він із братиславським акцентом. «Спершу вивезли всіх євреїв, потім німців і угорців, а ці залишилися тут». Він кинув головою в бік двох жінок, вигляд і поведінка яких не залишали сумніву щодо їхньої професії. Я не раз із болем констатував,
що не можу бути таким, як ті, з ким дружив у молоді літа, що вони мені дають зрозуміти, що я до них не належу. Куди міг повернутися тепер у час війни і фашизму асимільований єврей, яким я себе вважав? Коли цькують члена якоїсь нації чи народності, він завжди має змогу втекти до своїх. Де були мої? Почуття приниження і вигнанства, поєднане з почуттям самотності, вдвічі болісніше. Реакцією на нього був гнів на самого себе, гнів на предків. Чи був сенс зберігати мову й письмо, що їх розуміли лише кілька вибраних? Вони молилися цією мовою, хоч навіть не здогадувалися, що моляться. Чи був сенс зберігати релігійні звичаї, які походили з давнього минулого, що було вже навіть не історією, а тільки легендами? Я не хотів бути євреєм. В асиміляції я вбачав можливість відмирання антисемітизму. Пізніше, набагато пізніше я зрозумів, що дотримання традицій предків не повинно було б стати підставою для цькування, що причини гоніння на євреїв в іншому. Я усвідомив, що відхід від історії традицій предків не має нічого спільного з традиційним гонінням. Людина не повинна соромитись свого походження. Їй може бути соромно хіба що за свою теперішність. Коли я думаю про єврейську вулицю в Братиславі, про її біду, про малі шапочки на головах, про хирлявих дітей з великими очима, темними криницями смутку, я розумію, що саме це викликало в неєвреїв почуття відчуженості й огиди. Я не досліджував причин ізоляції. Потім, у новаках, я пізнав їх зблизька. Їх до мене наблизила спільна новацька доля. Я зрозумів також самоіронічний сумний відтінок єврейського гумору. Адже, крім релігії та самоіронії, у них не було іншого утечища. Їхня розмова з Богом була єдино можливою елегією, несміливим докором за свою сумну земну долю, що його один із предків висловив на хресті. «Чому ти мене покинув?» Чи міг він здогадуватися, що саме його ім'ям через століття переслідуватимуть його одноплемінників? І все ж таки в душах їхніх було більше спокою, аніж в душах асимільованих євреїв, що намагалися злитися з середовищем, у якому вони жили. Ще й тут, у таборі, вони марно вдавали, що побожні євреї зі Сходної Словаччини і з Єврейської вулиці їм не рівня. Тепер в одному й тому ж гетто були нотаріуси, директори, інженери, лікарі, шановані й відзначені різними нагородами особи. Хоч не хоч, їм доводилося звикати до того, до чого євреї на єврейській вулиці вже давно звикли. Нікого не кривдили, жили в злиднях, і все ж перші були піддані погромам, бо являли собою помітну мішень. Коли я все це зрозумів, мені стало соромно за моє почуття відчуженості від них. У їхньому фаталізмі було щось героїчне, що нагадувало спокій перших християн на римських аренах. Один із них розповів мені про Братиславську школу, яка нібито дала світові славних рабинів. Одного з тих рабинів давно, ще до виникнення цієї школи, вбили разом з його учнями німецькі хрестоносці. Вони звинуватили його в образі гостей, примусили стати навколішки перед розп'яттям і покаятись.
Він віддав перевагу смерті, але не скорився. Невідомий поет написав про його життя елегію, в якій співається: «Навіть коли людині приставлять гострий меч до горла, вона не повинна поклонятись і служити чужим богам». Час війни і фашизму, сумні 6 років, принесли страждання не лише євреям. Але тільки євреїв спіткала лиха доля. Їх обікрали, вивезли, сконцентрували в таборах, усіляко принижували і врешті-решт убивали. Тільки тому, що вони були євреї. Поборники гуманізму не люблять слухати, коли мова про долю євреїв ведеться окремо. Але не бути викинутим на смітник, як старозавітний Іов, виставлений на загальний посміх та презирство. Хто їм забороняв виявити спротив? Може запитати поборник гуманізму? Відповідь проста – байдужість оточення, у якому вони жили. Громадська думка була нейтралізована успіхами фашизму, терором і пропагандою. Жертву треба ізолювати, щоб вона не могла захищатися. За таких умов спротив міг бути хіба що індивідуальний і рівноцінний самогубству. Євреї не творили масу. А коли їх зосередили в масі, то це відбулося під контролем озброєної переваги в силі. На захист євреїв з Єврейської вулиці не пролунав жоден голос. Про погром на Єврейській вулиці і про знущання над беззахисними людьми кожен, напевне, думав по-своєму, але не протестував. Якщо не можна було виступити на захист євреїв взагалі, то як могли захищатися ізольовані й покинуті всіма євреї? Погром і знущання можуть удатися тільки тоді, коли погромники знають, що жертва не буде захищатися, що можна дати вільний вихід своїй агресивності. Погром – це розгул пристрасті, втягнення маси у колективне насильство, під час якого все ламають і трощать. Меблі, предмети побуту, вікна й людські голови. Погром збуджує, приносить насолоду від агресивності, задовольняє ниці пристрасті. Погромник захищений, у нього є певність, що йому за це нічого не буде. Погром – це щось п'янке, руйнація, яку, мабуть, викликає непрагнення чужого майна і небажання помститись, покарати. Погром – це бунт проти моральних і культурних заборон, який переноситься на беззахисну жертву. Вибух агресивності, яка дрімає в кожній людині, передбачено в арсеналі обвинувачень стосовно євреїв. Погром – це щось виняткове, привабливе і страхітливе водночас. Він дає змогу зазирнути в прірву, на дні якої криється позбавлене людяності обличчя. Невдовзі після того, як почалася війна, мене як підсобну робочу силу приділили в артилерійський підрозділ, що стояв у Брезні над Гроном. У Брезні укомплектовувалися артилерійські батареї, які відправляли на Східний фронт. Сюди прибували резервісти, солдати й офіцери. Усі вони не приховували того, що не бажають воювати, але що вони могли вдіяти? Треба було збунтуватися, міг би сказати якийсь сміливець. Для бунту потрібно було чимало сприятливих обставин. З офіцером запасу, про якого далі йтитиме мова, я познайомився ще раніше. Аби утнути щось подібне, як тоді в Брезні, він мусив добре випити. У тверезому стані він був цілком нормальний.
Тієї пообідньої пори він був під чаркою. Побачивши, що один із рядових трудової служби, єврей Бергер, неодноразово нагороджений борець і важкоатлет, невимушено розмовляє у дворі казарми з дівчиною, яка працювала помічницею мулярів на будівництві. Офіцер справедливо обурився. Єврей Бергер заграє з арійською дівчиною. Вони переглядаються і усміхаються, можливо, домовляються про побачення. А словацькі хлопці, в тому числі і я, мусимо вночі сідати у товарні вагони, які повезуть нас через східний кордон на фронт. Нам не хочеться туди їхати, у нас все протестує. Солдати-офіцери лаються, що на східному фронті вони нічого не забули. Дисципліна ослабла, кому хочеться виструнчуватись, коли за кілька днів його, можливо, чекає смерть. Він вибіг з буфету, підкликав рядового трудової служби Бергера, викликав озброєну охорону і наказав негайно вишикувати батарею, якою командував. Діялося це на подвір'ї, де польові гармати чекали повантаження у вагони. Усе відбулося з блискавичною швидкістю. Бергера прив'язали до лави, на яку він змушений був лягти. Перед тим, як батарея вишикувалася у видовжену, наче змія, колону, офіцер виголосив промову. «Можливо, завтра багатьох із нас уже не буде в живих. У той час, як ми їдемо на фронт, цей єврей підбиває тут клинці до словацької дівчини. Хто придумав цю війну? Найбагатші люди в Англії – євреї. Комісари в більшовицькій армії – євреї. Що я ще повинен вам сказати, вояки? Он лежить палиця. Кожен відмірює йому свою плату за те, що поїде на фронт стікати кров'ю, а він вилежуватиметься тут у безпеці. Це те найменше, що ми можемо з ним зробити». Екзекуція ще тривала, коли я підійшов разом зі своїм другом до офіцера, перемагаючи страх. Ми просили його зупинити екзекуцію. Я посилався і на давнє наше знайомство зі шкільних років. Він розкричався, що накаже й мене відшмагати. У його погляді були лють, нерішучість і почуття сорому водночас. Я зустрів його після війни. З його очей на мене тепер дивилася тільки боязка цікавість, чи я не забув вираз його обличчя під час нашої останньої зустрічі на подвір'ї казарми. У мені не було гніву, тільки сором за нього і за себе. Такий самий сором відчував я і за покірливих австрійців та німців, яких зустрічав після війни на вулицях Відня і Дрездена. Від випростаної постави і рівної ходи в них не залишилося й сліду. Що діялося в головах простих вояків? Спершу вони підступали до лави несміливо, немов би з відразою, мобілізували в собі гнів, щоб узяти в руку палицю і бити по безвладному тілу. Безсила покірливість поволі змінювалася злістю, яку розпалював у них і регулював офіцер, стежачи за тим, щоб вони били по-справжньому, а не просто вдавали, що б'ють. Чому Бергер не заховався від офіцера? Чому саме на подвір'ї під буфетом теревенив з дівчиною? Чому нікуди не забився, знаючи, що цих юнаків чекає фронт? Тепер вони змушені були виконувати катівську роботу і бити його палицею. Саме так вони виправдовували згодом свою поведінку, коли прийшли увечері до нас і до Бергера. А що зробили б ви на нашому місці? Ми мовчали. Ми не знали, що їм на це відповісти. Під поверхнею монотонного табірного життя відбувалися події, які вплинули на подальшу нашу долю. Йозеф Рінгвальд,
який прибув до табору одночасно зі мною, був комуніст і мав відношення до мого рідного міста. Його родичі тримали на площі магазин залізних товарів. Після приїзду до табору мені вдалося дуже швидко виявити решту комуністів. Серед лікарів це був доктор Ліберман із Банської Бистриці. В іншій кімнаті – комуніст Гольцер із Кежмарка. У нашій – Енгель із Банської Бистриці, старші кімнати – Флейшер із Середі і підданий рейху німець Браун, який перебирався з однієї держави до іншої. Незабаром удалося налагодити зв'язок із зовнішнім світом та з трудовою колонією на недалекому об'єкті номер 2. Із зовнішнім світом ми підтримували зв'язок через тесляра Гюртлера з недалекого німецького села Цах. Волею долі наші життєві стежки перетиналися кілька разів. Перший раз це було під час військової служби в Брезні над Гроном, куди ми потрапили зі спорожнілої учбово-тренувальної бази, розташованої високо в горах. Тут навчалися вести війну в пустелі також німецькі вояки, майбутні герої армії Роммеля в Африці. Прибувши до Брезна, наш Ян Фрідріх Дукес установив контакт зі Штефаном Гюртлером, який працював на будівництві казарми теслярем. Він теж був свідком екзекуції над рядовим Бергером. Зі збігом обставин я зустрівся з Гюртлером у Новаках. Він теслярував і тут, готуючи бараки для прийому транспортів. На завершення всіх несподіванок одного квітневого дня конвой привів до табору Яна Фрідріха Дукеса. Він працював у військовому відомстві у Брезні, де його й заарештували. Дорогою йому вдалося переконати конвоїрів, щоб вони дозволили зробити зупинку в Банській Бистриці і відвідати моїх батьків. Мати дала йому на дорогу хлібину, емальовану чашку і ложку. Це було останнє вітання з мого дому, якого незабаром не стало. Гюртлер робив нам неоціненні послуги. Через нього ми посилали листи на волю, і на його адресу в ЦАСі приходили листи для нас. Гюртлер був словацький німець. Фольксдойчер. Навколо Прєдвідзи було багато німецьких сіл, прадавні колонії часів після татарської навали. У них розмовляли такою німецькою мовою, якої вже не розуміли навіть справжні німці. Мешканці цих сіл були різко розділені. Серед них були прихильники відомого Франка Кармасіна, лідера німецьких нацистів у Словаччині, а також велика кількість антифашистів. Під час словацького повстання вони сформувалися у партизанський загін «Тельман» і воювали в горах аж до приходу радянських військ. Членів їхніх родин, які залишилися дома, усіляко цькували, багатьох із них заарештували і розстріляли. Під час виселення німецького населення з Чехословаччини наші німці, що брали участь у повстанні, залишились у своєму селі Цах. У війну їм нелегко було бути антифашистами, а по війні – німцями. «З нами роблять те саме, що робили з євреями», – скаржилися вони мені. Утретє, я зустрівся з Гюртлером за драматичної ситуації в горах. Німці оточили нас і запропонували здатися. У цій скрутній ситуації Гюртлер хотів повернути зброю проти себе, бо як німця його були простріляли на місці, як, до речі, і мене теж. Я переконав його відкласти виконання свого рішення бодай на кілька хвилин. Ми лежали, заховавшись за виверненим деревом, і дуже зримо уявляли себе вже, по суті, трупами. З летаргії нас пробудив вигук незнайомого партизана, який вискочив на вивернене дерево, непристойно вилаявся і кинув кілька гранат
у бік дерев, за якими зачаїлися німці. Ми підхопились, кинулися на пролом і прорвалися. Комуністи Рінгвальд, доктор Ліберман, Гольцер і Браун були добре відомі табірному начальству. Папери, з якими їх передали сюди під гардиський нагляд, вимагали, аби їх одним із перших було відібрано до транспорту. Коли я прощався з ними, вони говорили, як місіонери. Обличчя в них позападалися, вони знали, що й там, куди їдуть, їм приділятимуть особливу увагу. Ми вже знали від утікачів і від німця Брауна, що означає слово «спеціальне лікування». Вони мусили говорити з нами, як місіонери, хотіли мати бодай одну точку опори, що з неї людина дивиться на сенс власного життя. Вірили, що не підуть у забуття. Пішли б, якби я не згадав про них бодай кількома цими рядками. Дукес був інший. Ми дуже швидко дійшли згоди, що не дамо повести себе на бійню, як отара овець. За допомогою Гюртлера ми знайшли в трудовій колонії ще одного друга, з яким служили разом у війську. Це був Едуард Шарфштейн. Він прослужив з нами повних 2 роки. Гюртлер приносив від нього цигарки і, що найважливіше, інформував нас про те, що діється у близькому й далекому околі. Надзвичайно важливим для нас було перше. Наш друг робив усе можливе, аби нас урятувати. Він мав близьких знайомих серед керівників трудової колонії, які прагнули перевезти туди якомога більшу кількість працездатних євреїв та фахівців із об'єкта зосередження. Було приємно усвідомлювати, що поблизу тебе є хтось такий, на кого можна покластися. Шарфштейн не вірив, що доживе до 30 років. Він загинув одного листопадового ранку 1944 року разом зі своїм братом. Йому було всього 25. Щоразу, коли я про нього згадую, то відчуваю докори сумління, що лишився в живих. Едо Шарфштейн також у цьому винен, бо допоміг мені урятуватися із концентраційного табору. Є невдахи, яким щастить у конфліктних ситуаціях. Вони самі їх створюють, або мимохідь потрапляють у них. Мабуть, я теж до них належу. Хтось із гардистів доніс на євреїв, які хотіли переслати на волю листи. Гардистів можна було підкупити, гроші вони залишали собі, а листи передавали комендантові. Пол Гора наказав вишикувати увесь барак у квадраті, утвореному із шеренг гардистів. Їх було більше, аніж нас, в'язнів. Пол Гора війшов у квадрат і став задоволено походжати повз нас, зблизька заглядаючи всім пильно вічі і підкреслюючи цим своє панівне становище. Чи міг хтось насмілитись без покори дивитись у вічі суверенному панові? Він глянув на годинник і мовив: «Даю вам 5 хвилин, щоб призналися ті, хто хотів потай переслати листи. Листи в мене». Потім пішов до приймального барака, через який ми всі тут проходили. Ми всі потай пересилали листи і тепер не знали, чиї саме потрапили до рук Полгори. Могло статися, що признаються зовсім інші відправники. Гардисти за нашими спинами пильнували, щоб ми не розмовляли, однак вишикуваними рядами передавалися різні рекомендації від різних євреїв. Хай ніхто не признається,
Ініціаторами протесту були насамперед наш Флейшер і лікар Кертіс. Признаємося всі, тоді нам нічого не буде. Ні в якому разі. Хай вийдуть наперед ті, хто писав листи. Ми не хочемо за них розплачуватися. Пол Гора повернувся. Став у квадрат, наче на сцені сподіваного спектаклю. І запропонував авторам листів вийти вперед. Із шеренги вийшли двоє. Пол Гора глянув на конверти. В одному випадку адреса збігалася, у другому – ні. Єврея, лист якого Пол Гора тримав у руці, він повернув у шеренгу і сказав, що не стане його карати, бо він признався. Потім прочитав адресу на другому конверті і запропонував його відправникові вийти вперед. Пол Гора знову став ходити сюди-туди повз нас, потішаючись нашим нервовим напруженням. Я стояв останнім у шерензі, але мене це не врятувало. «Виходь!» Я вийшов із шеренги і доповів про себе Пол Горі згідно з табірною інструкцією. Пол Гора взяв із рук високого гардиста нагай і простяг його мені. «Відміряєш йому 10 ударів, якщо ні, дістанеш 20». Дорогою з предвідзи, обсадженою тополями, поволі котився селянський віз. Мене пойняло нездоланне бажання порахувати пруги на своїх оксамитних штанях, а потім зненацька захотілося домашнього білого хліба, намащеного маслом, і кави з молоком. І щоб масло було намащене дуже тоненько і не забивало смаку хліба, а кава, щоб була ні гірка, ні солодка. Я повернув гардистові нагай і став поряд з автором листа. Пол Гора викликав іншого. «Кожному з них відлічиш 10 ударів або дістанеш 20». Заохочуваний гардистом, який з допомогою двох інших своїх товаришів тримав порушника, той заходився відмірювати визначене покарання. Я зігнувся, зціпив кулаки і стиснув їх між колінами. Мене ніхто не бив. Біля мене стояв тільки Пол Гора. «Відлічиш євреєві, який бив 10 ударів?» Після екзекуції всі повернулися до кімнату бараку, а мені було звелено з'явитися до приймального барака до коменданта табору. Я затремтів зі страху. Коли когось кликали до приймального барака або до вартівні, то він щоразу повертався позначений гардиськими виховними методами, якими вибивали євреям з голови їхні гегемоністські прагнення. Службове приміщення у приймальному бараку було вмебльоване, як і всі поліційні чи військові канцелярії. Грубий стіл, грубі лави, найдешевші шафи, нічим не застелена підлога з прогнутими дошками. На голій стіні портрет вождя. Меланхолійний вираз на його круглому обличчі явно контрастував з радісним відчуттям словацької свободи. За непофарбованим столом сидів Пол Гора. «Як ти тут опинився?» Я розказав йому всю правду. «Якщо я посаджу тебе в транспорт зв'язаним, ти не втечеш. Значить, не втечу. Польщі боїшся?» «Боюся. Листи писав тільки батькам. Мене ти не розчулиш. Зі словацьких родин теж поїхали на Східний фронт батьки й сини. І хто знає, чи вони повернуться звідти живі?» Я мовчав. «Мовчиш?» Я сказав, що не винен у тому, що йдеться війна, а також, що народився євреєм. Я жив
як і всі інші школярі. До банської штявниці їздив грати в футбол і в ручного м'яча. «Ружечку ти знав?» Він грав у захисті, однаково добре бив лівою і правою. Полгора підвівся. «Будеш старшим по кімнаті після Флейшера». Я відрапортував, що йду. В коридорі я виструнчувався перед кожним гардистом. Проходячи порожнім простором об'єкта, все ще був насторожі. Що, як це звичайнісінький жарт, і мене зараз покличуть до вартівні або до якогось із порожніх бараків? Але на мене ніхто не звертав уваги. Русявий гардист із Загора відчинив переді мною двері в нашій кімнаті. Обличчя його розпливлося в добродушній усмішці, на яку спіймався вже не один єврей, бо це була лише незмінна гримаса, яка вводила в оману. Обов'язків у мене не було майже ніяких. Функцію старшого по кімнаті я перебрав від Олександра Флейшера, якого мали перевести до табору в середі. Уранці, в обід і ввечері, я разом з розносчиками їжі йшов на військову кухню. Я повинен був пильнувати, щоб вони вчасно одержали і вчасно роздали страви. Коли надходив згори наказ вишукувати кімнату, я перелічував усіх своїх, хоч їх давно вже було перелічено. Переваги я мав великі. Вільніше міг переходити з кімнати до кімнати, а іноді на об'єкт номер 2, звідки приносили пошту. Я завжди вигадував для себе якусь важливу потребу. Так я міг зустрічатися із Шарфштейном. Подейкували, що з новаків транспорти вже не відправлятимуть, і що нас, ув'язнених, переведуть до трудової колонії, що нас буде внесено до списку її працівників. Про це свідчило й відбуття деяких мешканців нашого барака до Серецького табору. Відбули столяри й теслярі, відбув разом з ними й Олександр Флейшер, за яким я дуже сумував. Декого навіть відпустили додому, як таких, чиї руки й голови потрібні державі та її економіці. Такі євреї мусили потім носити зірку. З середини квітня дисципліна в нашому таборі ослабла. Ув'язнені тюремники почали звикати один до одного. Наше життя не можна було назвати одноманітним. У сусідній кімнаті була молода жінка, чоловік якої жив із нами. Наші кімнати були розділені лише стінкою в одну дошку. Із дощок удалося повиколупувати сухі сучки, і крізь ці отвори можна було розмовляти з нашими сусідками. Молоде подружжя робило це майже цілий день, як Пірам і Тізба з античного міфу. Вони побралися в надії, що врятуються, бо до перших транспортів забирали тільки неодружених. Шлюб не допоміг. Їх привезли новаки. Чоловік до табору працював у якійсь будівельній фірмі. Якби йому було пощастило налагодити контакт зі своїми колишніми роботодавцями, то він міг би сподіватися на порятунок. Власники будівельної фірми мали вплив в урядових колах і могли зробити для нього виняток. Він був полохливий і після афери з таємним пересиланням листів боявся їм писати. А втім, листовно він все одно навряд чи чогось домігся б. Листом нікого не підкупиш. Це треба передати з рук у руки. Молода жінка розказала про свій клопіт одному з гардистів, який поглядав у її бік, коли двері до жіночої кімнати були відчинені. На відміну від терховчан чи загорчан, на яких уніформа висіла, наче мішок на кілку, його уніформа була пошита на мірку. Він завжди мав зразковий вигляд, дві тонкі смужки його вусиків були рівненько підстрижені. Другого дня
Він викликав молоду жінку на двір і довго розмовляв з нею наодинці за бараком. Коли ми повернулися до кімнати, наш молодожон був дуже пригнічений. Сидів на своєму звичному місці і довго шепотів. Гардист пообіцяв, що дістане їй дозвіл покинути на 24 години табір, якщо вона буде з ним покладиста. У якій формі він це висловив, я не знаю. Але його вимога була цілком ясна. Жінка нібито вжахнулася, почувши таке, але він її заспокоїв, мовляв, коли вона з чоловіком опиниться на волі, то про це все одно ніхто не знатиме. А якщо вони звідси не вирятуються і поїдуть до Польщі, то теж уже не матиме ніякого значення, потішить вона кого чи ні. У всякому разі вони з чоловіком мають шанс зробити самі собі добру послугу. Обидві кімнати захвилювалися. У жіночій кімнаті також жваво обговорювалася гардистова пропозиція. Висловлювалися й найрізноманітніші думки. Були такі, хто привітав цю пропозицію гардиста. На них накинулися інші, які вважали це приниженням і образою. Деякі жінки плакали, але знайшлися й циніки, які діловито констатували, що її від цього не поменшає. Дехто запевняв, що гардист потішиться жінкою і при найближчій нагоді включить її і чоловіка до транспорту, щоб вони не муляли йому очі. Були такі, що радили краще пообіцяти гардистові гроші. Іншим було шкода грошей, і вони схилялися до статевого акту, який жінці нічого не коштує. Коли протилежна сторона обурювалася, що в даному разі йдеться про людську гідність і гордість, їй відповідали, що начхати на таку гідність і гордість, яка закінчується у вагоні транспорту. І в польському таборі взагалі вже нічого говорити. У цій дискусії було багато нарочитостей, цинізму тільки задля годиться. Насамперед вона відбивала безпорадний гнів із приводу нашого становища і трагічну самоіронію. Що в ненормальній ситуації може бути нормальним? Крім грані, яка розділяє насильника від його жертви, існує ще щось таке, що з'єднує їх і притягує. Коли я побачив, що молода жінка пішла з гардистом до незаселеного барака, в якому лежала заготовлена для майбутніх транспортників солома, то відчув себе змішаним з болотом, яке ми тут усі місили. Водночас я проганяв від себе думку, що єврейська жінка і гардист – непогана пара, і було б цілком природно, якби вони віддались одне одному. Він вів її до барака з соломою, наче на жертовний вівтар. Так нам тоді здавалося. Нас він мав ні за що. Мабуть, уже вважав нас мертвими свідками. Потім чоловік і жінка довго, до пізньої ночі, сиділи пообабіч дерев'яної стіни, яка розділяла їх, і гомоніли. З окремих слів я зробив висновок. Вони тішать себе надією і всіляко заспокоюють. Жінка перераховує йому, що він повинен буде залагодити на свободі, кому зателефонувати, в кого попросити допомоги. Вони вже радилися, як найкраще використати перепустку. Гардист і справді її приніс. До того, я вже не раз чув, що жінка може закохатися в чоловіка, який її зґвалтував. Але тут ніякого зґвалтування не було. Гвалтові жінка повинна опиратися, а якщо вже вона безсила себе захистити, то повинна здатися на волю Божу. У даному випадку жінка піддалася добровільно. У даному випадку вчинили гвалт не над жінкою, а над чоловіком. Наглумилися над ним
і над усіма нами. Як я тоді помилився, як помилилися ми всі. Чоловікові вдалося домогтися, що його разом з дружиною звільнили з табору, що він став потрібним для державної економіки євреям. Уже не пам'ятаю, що мене привело до порожнього барака. Я був у другому його кінці, далеко від входу, коли раптом до барака війшли гардист і жінка. Я злякався і заховався. Затамував подих зі страху, навіть не уявляючи собі, що було б, якби гардист мене побачив. Я мимохідь став свідком любовної сцени. Вони обіймалися, потім засипали одне одного докорами. Якби я не роздобув твоєму чоловікові перепустку, ти об мене навіть ніг не витерла б. Я добрий для тебе тільки тому, що гардист, що охороняє тут усіх вас. Якби я не була єврейка, ти ніколи б на це не відважився. Тільки потім у тобі ворухнулося сумління. Усе вирішив би транспорт. Не нагадуй мені про транспорти. Коли вони виходили, я обережно підвівся. Під дверима обоє ще раз обнялися, немов би їм зовсім не хотілося розлучатись. Хвилюючою подією була зустріч з Рахмієлем Гельготом. Я залишив його десь на роздоріжжі за селом Кепішть, коли нам поталанило втекти з Угорщини назад до Словаччини. Попри те, що нас спіткало в шалі, Рахмієль Гельгот не відмовився тоді від наміру знову спробувати перейти кордон. Помічник коменданта Кімлічка наказав усім мешканцям барака вишикуватись для отримання пошти. Роздавання листів у таборі було урочистою подією. Того дня я не одержав листа від своїх, але на мене чекала велика несподіванка. Кімлічка тримав у руці лист і викликнув: «Рахміль Гельгот!» Із шеренги вийшов високий на зріст юнак із каштановим волоссям. Він нітрохи не був схожий на єврея. Чистий слов'янський тип, згідно зі стандартом. О, Боже! Трохи згорблений, з великим носом, плоскостопий. Невже на світі було два Рахмієлі, і мені пощастило зустріти їх обох? Зразу після того, як нас розпустили, я переказав Гельготові, щоб він прийшов до відхідка. Спочатку він не хотів зі мною навіть говорити, коли я сказав йому, що знав справжнього Рахмієля. Мабуть, боявся видати своє справжнє ім'я. Як мені нарешті вдалося з'ясувати, їх у нього було троє. Анджей Баранович, Арон Розенфельд і Рахміль Гельгот. Його довіру я здобув лише тоді, коли зітхнув, як справжній Рахміль. Габка страх. Лише після цього він повідав мені про свою долю. Молодий поляк зустрів Рахмієля в Будапешті у той час, коли Рахміль уже мав документи, які давали йому змогу перейти югославський кордон. Анджей, або Арон, колишній молодий сержант польської армії, не мав ніяких документів. Йому пощастило втекти із табору для польських військовополонених десь на сході Словаччини. Він перетнув усю її територію і дістався Угорщини, звідки хотів потрапити на захід. Рахміль віддав йому свої документи. Повороти долі іноді бувають просто незбагненні. Справжній Рахміль Гельгот, який добре не знав жодної мови, нарешті перейшов усі кордони, і ще того ж таки року йому нібито вдалося добратись до Палестини. Несправжнього Гельгота, молодого і сильного, гарного, як Адоніс, заарештували в Будапешті і на підставі документів з незвичним для вуха ім'ям вирішили, що він – єврей-утікач, і передали його на кордоні словацьким органам.
Так він опинився в Новаках. Він був відважний і непримиренний. Ненавидів німців за те, що вони з ним зробили. Німці розстріляли всю його родину. Пізніше він часто нелегально покидав трудову колонію, шукав зв'язку з групами, які готувалися до опору. Згодом Гельгот знайшов собі в колонії дівчину. Умовив її тікати звідси, допоміг їй добратися до Будапешта. Навесні 1944 року він таємно покинув табір. Перейшов кордон, щоб провідати її. Перестрибував на ходу з одного поїзда на інший. Повернувся до новацького табору, хоч і не мусив вертатися. Хотів бути з нами в той момент, коли ми триматимемо в руках зброю. Його смерть, як і все його життя, оповита легендами, які героїзували його вчинки. Вони були нереальні, але вирогідні, бо щось подібне могло статися тільки з тими, хто здатен був справді здійснити умріяні подвиги, надто коли їх увінчала смерть. Його дівчина теж скінчила трагічно. Вона зробила в Будапешті спробу накласти на себе руки. З Дунаю її витяг рибалка. Врешті-решт вона таки вкоротила собі віку. Через багато років, уже в мирний час. Щоб наш підрозділ, бодай, трохи оговтався від ударів, які посипалися на нього після падіння Банської Бистриці восени 1944 року, я послав із Чечм'ян Рахмієля Гельгота і Тібора Зейфа до Братислави за конкретними адресами. Один із них мав принести ліки, другий – гроші. Тібор Зейф повернувся з ліками, але на попередньому місці нас уже не застав. Разом з іншим партизаном з нашого загону Леоном Фуксом із Тернави вони нанялися на роботу на хуторі Шайби, що неподалік від Новаків. Коли вони перерізали німецьку телефонну лінію, їх застукали на гарячому і розстріляли поблизу нашого табору. Рахмієля Гельгота схопили в Братиславі і нібито розстріляли десь на околиці. Навряд чи в мене буде змога розповісти про всіх учасників нашого табірного життя, які на це заслуговують. Якби я не згадав, як скінчилося життя тих, про кого я розповідаю, мені справедливо могли б закинути, що я злегковажив їхніми долями. Я не хочу, аби найголовніше розчинилося у переліку окремих епізодів та доль поодиноких людей. У кожного з нас була своя доля. Події й пригоди забудуться, а їхні учасники підуть у небуття. Біль їхньої втрати вляжеться, бо людина не може страждати безкінченно. Залишаться тільки загальні фрази або література, а це вже зовсім інше. Історія пишеться на підставі документів. Якби люди це усвідомлювали, вони намагалися б опрацьовувати документи, а вже потім, якби у них залишився на той час і вчинки. Документи іноді бувають важливішими за людей, хоч документ може хибувати як на їхнє звеличування, так і на недооцінку. Інакше історію не треба було б постійно переписувати. Новаки – невдячна тема для історичних досліджень. В інших місцях люди теж страждали. Зрештою, в Новаках ми не так уже й страждали. Кілька транспортів із кількома тисячами родин, побої і недоїдання. Про це не варто й говорити. Страх і принижування – яка різниця між страхом євреїв і неєвреїв? Хто в ті роки не потерпав зі страху за своє майбутнє? Писати про євреїв, які взяли до рук зброю і пішли воювати? Що в цьому особливого? Вирізняти євреїв із усього руху опору несправедливо, бо самостійного єврейського опору не існує. То про що?
На початку травня до концентраційного табору в Новаках прибула велика маса людей. Усі бараки з двоповерховими нарами, ріденько притрушеними соломою, були вже заповнені. За яким принципом – невідомо, бо тут були євреї з усіх кінців Словаччини. Старі, діти, жінки, чоловіків менше, подружні пари, неодружені. Коли бараки заповнювалися, вже не було різниці між нашим бараком і іншими. Ми тішили себе надією, що оскільки прибули сюди раніше, ніж інші, то маємо якесь право громадянства і користуватимемось перевагами, якщо нас не вивезуть усіх разом. Приймальний барак працював без перерви. Прибульці входили в одні двері, а виходили в інші. Купа конфіскованих речей дедалі росла. Точного обліку тих, що прибували і вибували, ніхто не вів. Рахувалася приблизна кількість. Відібраному до транспорту називали номер вагона, у який його приділили, і відповідно до цього він потім мав зайняти своє місце в шерензі у табірному дворі. Вантажівки, накриті брезентом, як правило, приїжджали надвечір і відвозили відібраних на залізничну станцію до Новаків. Заднім бортом вантажівка під'їжджала до самісінького вагона. І ніхто з тамтешніх людей не бачив, який товар вантажиться у той вагон. До того ж простір, що прилягав до вантажної платформи, був від неї ізольований, і доступ до нього блокували гардисти. Закон зловмисності, здавалося, поширювався й на погоду. Майже завжди, коли відходив транспорт, ішов дощ або була буря. Для відправників транспорту це було дуже зручно, бо негода проганяла небажаних зівак. Та й засуджені на вивезення хотіли якомога швидше опинитися під дахом, аби не стояти на мокрому просторі перед приймальним бараком. Якщо вантажівки не приїжджали по них, вони змушені були йти на станцію пішки. Один із них ступав попереду з ліхтарем, почепленим на палицю, а за ним – його вагон. Далі – інший носій ліхтаря, і за ним – його вагон. Спереду і ззаду йшли гардисти з гвинтівками та кийками в блискучих дощовиках. Мовчазна процесія з лампіонами. В одному з травневих транспортів поїхала вся моя рідня. Вони прибули якось після обіду, переночували в новацьких бараках, а на завтра їх посадовили на вантажівки і відвезли на новацьку залізничну станцію. Двох дядьків, братів, моєї доброї матері разом з дітьми. Один із дядьків був відомий силач. Однією рукою він підіймав лаву або кілька стільців за раз. Шматок рейки чи стіл у шинку. Тепер він стояв тут, зовсім безпорадний, блідий і переляканий. Навіщо він уставав щодня о 5 ранку, підмітав двір і постійно щось лагодив? Увесь час ощадив для дочки й сина. Тепер він стояв тут зовсім безпорадний і немічний. Обіймав мене і без упину повторював: «Синочку мій дорогий, що з нами буде далі?» Я ні разу так і не поцікавився, що з ними сталося. Ніхто з них не повернувся. Гардисти били євреїв, відібраних для транспорту, зі службового обов'язку, бо євреї порушували дисципліну, сновигали по двору, шукали знайомих, своїх пустотливих дітей, а гардистам не заважало підтримувати порядок, забезпечувати гладкий перебіг операції. Коли між собою б'ються дорослі, то це їхня справа, хоч усяка бійка принижує людей, повертає їх кудись у доісторичні часи. Але коли батьків б'ють на очах у їхніх дітей, то у дитячій душі коїться щось таке, що можна прирівняти хіба що до враження від землетрусу,
чи якоїсь іншої жахливої стихії, наприклад, повені, яка залила суходіл. Кожна людина носить у собі приємні спомини про дитинство, бо вона провела його під ласкавою опікою батьків. Батько в наших споминах, як правило, сильний і мудрий. У материних обіймах ми шукаємо захисту від усіх реальних або уявних кривд. Тепер тут стояли діти, які тремтіли зі страху, дивлячись на своїх безпорадних батьків, на яких сипався град ударів гумовими кийками, та на опущені руки матерів, які не могли їх ні приголубити, ні захистити. Ніхто не мав би знущатися над батьками на очах у їхніх дітей. У нашому дезертирському бараку дітей не було. Нас гардисти вже добре знали і били, як давніх знайомих, за звичкою. Тепер вони хотіли, аби транспорт відійшов якомога гладше. Вдавалися до випробуваних і переконливих аргументів, щоб угамувати переляканих людей, нездатних устояти на одному місці згідно з інструкціями про організацію транспорту. Якщо досі життя не привчило вас до порядку, то ми привчимо вас самі, повторював старанний великий В. Розумніші гардисти несли службу біля воріт і добродушно попереджали прибульців. Якщо маєте багато грошей, якщо маєте золото або коштовності, віддайте їх нам, бо під час реєстрації у вас однаково все відберуть. З нашого барака відібрали для транспорту так звані небезпечні елементи. Поїхали лікар Ліберман, Гольцер, Рінгвальд, Браун і Вальтер Розенберг. Мені було гірко з ними розлучатися, хоч небезпека нависла й над нами. Ніхто достоту не знав, скільки приречених мають покинути новаківський табір. Про точність ніхто не дбав. Відстрочка могла бути тільки тимчасова. На день, на два, на тиждень. І з кожним вагоном відбував один лікар. Моє захоплення викликав лікар Ладіслав Кертес. Він був родом із Левіц, а працював у Батовцях. Хоч він був хірург, проте йому судилося стати сільським лікарем. Я відвідав його після війни. Він жив сам. Кабінет його був облаштований просто таки зразково, а от помешкання нагадувало наше табірне житло. Я попросив щось перекусити. Він схопився за голову через свою забудькуватість і неуважність. Завів мене до порожньої кімнати, де на підлозі лежали ковбаси і сало, підношення пацієнтів. Якби я жив тільки з того, що мені платять, то це було б життя надголодь, сказав він. Якби мені довелося працювати стільки, скільки цього від мене вимагають пацієнти, то мій робочий день тривав би 48 годин. Ліки безкоштовні, лікареві не платять, на роботі ніякого порядку. То чому людям не похворіти? Якщо це задовольняє владу, то чому це не має задовольняти і мене? Кертис жив самітником, і я не пригадую, щоб він згадував про когось із друзів. По війні почав працювати в міській лікарні, але після перших же конфліктів з керівництвом перебрався назад у село і зовсім усамітнився. Він привернув до себе увагу протестом, що не дозволить над собою знущатися. Якщо хтось із гардистів бодай пальцем доторкнеться до нього, він за себе не ручається, а там хай його навіть уб'ють. Пол Гора навчався колись у медичному інституті і, можливо, саме через це ставився до Кертиса прихильно. Коли на початку травня знову почали відправляти транспорти, ми з доктором Кертисом вирішили тікати, якщо нас теж внесуть до списку на вивезення.
Нашою метою було дістатися в район Сітна, де Кертіс раніше практикував. Згодом він якийсь час виконував у трудовій колонії функції лікаря, але незабаром відмовився. Не захотів відокремлюватися від тих, хто змушений був працювати фізично. У своїй кімнаті, яка водночас правила йому за скромний кабінет, він цілими годинами простоював біля вікна, втупившись очима у темряву, яка виповнювала порожній простір перед бараком. Що він там бачив, невідомо. Можливо, дивився кудись у минуле або не дивився нікуди. Просто в нього були розплющені очі. Не вагаючись, Кертіс здавав ліки для перших партизанських груп на втачнику. Переховував у себе зброю. Хто б міг подумати, що лікаря цікавить зброя? У перші ж дні повстання він влився у загони повстанців. Після першої перестрілки повернувся до покинутих бараків табірного об'єкта номер 3. Коли я його там знайшов, він знову стояв у своїй кімнатці біля вікна і дивився на порожній простір, з якого 22 вересня 1942 року відійшов найсумніший з усіх новацьких транспортів. Я добре знав, що застану його тут. Я поклав йому на плече руку. Він навіть не обернувся, мовчки вислухав мене, пішов зі мною до зем'янських костолян і як лікар віддав себе в розпорядження військового командування. Через багато років Кертіс показав мені місце над Клячанською долиною, де він оперував поранених напівлежачи, бо не годен був стояти на занімілих ногах. Досвід, набутий у новацькому таборі, і все, що було після нього, тільки посилили його самотність. Він бачив, що дуже багато людей іде на смерть. Вони вмирали у нього під руками. Минуле не давало йому спокійно жити сьогодні. Він утік від нього і зрештою вчинив самогубство. Він добре знав, що люди шукають у хворобі порятунок. Коли нависала загроза транспорту, всі були здорові, щоб їх через хворобу не внесли до списку на вивезення. Коли ця небезпека на якийсь час минала, кількість хворих знову зростала. Люди хотіли лежати на самоті в бараку і дивитися в стелю. Вони дивилися в порожнечу, як Кертіс. Дивилися і нічого не бачили. З Кертісом та з іншими пожильцями нашого бараку ми допомагали родинам і хворим нести їхні речі. Ми стояли під приймальним бараком і після того, як гардисти переполовинювали їхній пожиток, супроводжували їх до призначеного барака. Полгора наказав відібраним для транспорту вишикуватися перед приймальним бараком, ходив навколо них і визначав, хто має їхати, а хто залишається. Справу остаточного порятунку вирішував не він. Він міг тільки залишити їх у таборі до наступного транспорту. Дві шеренги вишиковувались одна навпроти одної. Відібрані для вивезення дивилися на тих, що мали залишитись, і заздрили їм. Ті, що залишалися, хотіли, щоб відібрані для вивезення швидше поїхали, аби мати певність, що самі вони залишаються, хоч і тимчасово. Полгора ходив повз обидві шеренги і зблизька дивився на покірні, мовчазні обличчя тих, хто просив, аби їм дозволили перейти з шеренги приречених до тієї, що була навпроти. Іноді обидві шеренги мінялися місцями. Спершу це була шеренга приречених на вивезення, а потім ті, що стояли в ній, ставали тими, кому дозволялося залишитись. Переживали відчай тих, що від'їжджали, потім надію на свій порятунок. Врешті-решт поїхали всі. Коли згодом з'явилася надія, що
Якось до канцелярії приймального барака разом із відібраними до транспорту прийшов високий молодий чоловік зі своїм стареньким батьком. Їхні речові мішки були потерті, і в очах гардистів не варті були того, щоб перетрушувати їх. Молодик був бляхар. «Ти можеш залишитися, старий – ні». За бараком старенький батько вмовляв сина повернутися і сказати, що він згоден, аби батько їхав, а він залишиться в колонії і працюватиме бляхарем. Що вже йому старому залишається? Поїде з іншими. Як буде, так буде. Молодик стояв мовчки, дивився на батька і хитав головою, немов би не розумів жодного його слова. Потім повернувся до канцелярії і заявив, що залишається. «Уже пізно», – сказали йому. «Старі люди намагаються хучіше закінчити свої останні земні справи, бо смерть уже заглядає їм у вічі. Молодим людям у таборі смерть тепер так само дивилася у вічі, як і старим. У війну за гранню смерті людині віддають честь і славу, якщо вона їх заслужила. На території об'єкта стояли засуджені на смерть різного віку, діти і старі, що вже ледь трималися на ногах. Після них не залишалося нічого, ні честі, ні слави, тільки розтрушена солома і розгардіяш. Решту речей особистого вжитку забрали гардисти. Ми ще не зустрілися зі смертю, вона була десь там, попереду. Але ми вже знали, що вона втратила гідність. Коли вмирають тисячі і десятки тисяч, смерть втрачає свою велич, а людина – повагу до неї. Для природи, кажуть, народження і смерть – лише епізоди в русі різноманітних форм матерії. Та людина – не матерія. Свідомість того, що людство вічне, що далеко не є незаперечною істиною, слабка втіха для скороминущості одного мого життя. Якби люди думали з більшою повагою про смерть, вони, можливо, змогли б краще відрізнити важливе від другорядного. Можливо, умирали б у похилому віці і у вісні. Людина усвідомлює тільки своє буття. Небуття вона вже не усвідомлює, тому хоче перемогти його вірою у життя після смерті. «Житимеш у нашій пам'яті», – проголошуємо ми над покійним. Від людей на території об'єкта не повинно було залишитися і сліду, навіть спомину. Спомин про тисячі – хіба то спомин? Людина до останньої хвилини не вірить у смерть. Ні тоді, коли вона живе поряд із нею, ні тоді, коли становище, в якому опинилася, важко назвати життям. Люди в бараках знали, що вони тут тільки тимчасово, а проте облаштовувалися так, немов би хотіли залишитися тут назавжди. Від'їзд інших вважався нещастям, власний порятунок, природною річчю. Історія євреїв часто балансувала поряд зі смертю. Тепер поряд з нею проминало наше життя. Усі думки і слова, що ними ми хотіли заперечити і близькість, і завадити її приходові, розбивались об її примару, як хвилі об скелястий берег. Вона звелася посеред простору об'єкта і закрила собою обрій. Потім уже навіть не ворухнулася, як пітьма у безвітряну погоду. Я дуже добре розумію, чому на Кертиса находив настрій відчаю, коли він стояв уночі біля вікна і дивився назад, у минуле, перед тим, як посягнути на своє життя. Йому було соромно, що він усе це пережив. Страхітливі видива були чіткіші, аніж думка, що змагалася зі сном.
правда виходила на Боже світло вночі. Я не знаю, скільки транспортів відійшло з Новаків у травні та в червні 1942 року. Один транспорт – це був поїзд із кількох вагонів. Міряння транспортами недостатнє. Ними, як основною одиницею, вимірювали депортацію євреїв зі Словаччини. Про них пишуть також у книгах, які спираються на статистичні дані. Я бачив ретельно складені гармонограми поїздів, позначених літерами ДА і цифрами. ДА була абревіатура слова «Давид». «Давид» – це були поїзди з єврейським вантажем. ДА-12, ДА-31, ДА-40. Цифра означала послідовність. У коментарях до гармонограми поїздів ДА, які передавалися в Жиліну, було педантично розписано, коли поїзд ДА пройде кожну окрему станцію, скільки хвилин затримається на ній і коли покине Словаччину. Ретельний залізничний чиновник склав звіт із такою гордістю, що навіть німці, які славилися своєю пунктуальністю, схвально висловилися про точність поїздів ДА, коли приймали їх на польській прикордонній станції Звардонь. На всі статистичні дані й гармонограми, на праці дослідників, істориків та соціологів, які хочуть мені пояснити, чому я потрапив до барачного табору в Новаках, чому події розвивалися саме так, а не інакше, я можу начхати, як і на всі посилання депортаторів на націю. Націю не треба втягувати в ці речі. Будь-хто говорить від її імені, будь-хто видає себе за націю. Ім'я нації називають занадто часто і легковажно. Доречно це чи недоречно? Депортацію придумала не нація. Не придумав її залізничний сумлінний інспектор, гордий від того, що його похвалили німці. Її не придумали ні гардисти, ні рядові, ні їхні командири, ні полгора. Ба більше, транспорти не придумала навіть словацька влада, яка правила завдяки іншій, сильнішій владі. Мабуть, усе це значно складніше і інакше. Але механізм, який втягнув нас у систему своїх коліщат, передбачав диференційовану активну участь усіх зацікавлених і байдужу пасивність інших. На території складу боєприпасів у Новаках розігрувалася тільки одна дія. Я розказую тільки про неї, про роль гардиста і єврея, гонителя і депортованого. Приголомшливіше за цифри, які сягають десятитисячного розміру, може вразити така деталь, як, наприклад, обмін двома офіційними листами. Ретельний залізничний інспектор написав у ті дні, про які тут іде мова, Міністерство внутрішніх справ, що поїзди після транспортів євреїв повертаються до